Торік понад 4 тисячі прикарпатців захворіли на рак. Медики фіксують, щороку кількість онкохворих зростає. Насторожує те, що кожен п'ятий звернувся до лікарів уже на останній, четвертій стадії захворювання. Найбільше людей хворіють на рак у Бурштині, Рогатинському, Тлумацькому та Тисманицькому районах. Зазвичай на першому місці у жінок – рак грудної залози, рак шийки матки. Також чимало пацієнтів із діагнозом захворювання ротової порожнини та прямої кишки. Ріст в основному відбувається за рахунок старших груп населення. Фактично на сьогоднішній день вік – це є основний фактор ризику виникнення злоякісних пухлин. Якщо ми візьмемо на загал, то я вже 30 років, 20 березня буду, як працюю в даному закладі, і займаюся цих 30 років статистикою, коливання саме у віковій структурі онкологічної захворюваності відбувається в межах 1-2%. 86% – це є населення віком 50 і більше років. Ті, кого вперше зареєстровано рак. Рак виліковний, але чим швидше звернутися до медиків, тим більший шанс вилікуватися. Медики радять усім жителям щонайменше раз на рік перевірятися на онкозахворювання. А ще не палити, дотримуватися здорового раціону харчування, захищати шкіру від пекучого сонця. До 90% пацієнтів, у яких захворювання виявлено в першій стадії, 90% їх переживають 10 років. Значить, я вважаю, це якийсь вагомий показник. І знову інша сторона, значить, чим швидше виявлено захворювання, тим дешевше обходиться саме лікування і як наслідок кращі результати. Люди повертаються до свого звичного життя, до своїх місць роботи і повноцінними членами родини, суспільства. Всесвітній день боротьби проти раку відзначають щорічно 4 лютого. Гасло цьогорічного «Я є і буду». Оксана Семко, Святозар Савчук. Новини на Вежі.